ЗСУ пішли у наступ на Запорізькому напрямку. Про це повідомляє російська сторона. За мить розберемося, чи означає це, що розпочався довгоочікуваний великий український контрнаступ. Друзі, ви на фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Пропандистські телеграм-канали повідомили про нову спробу прориву Збройних сил України під Оріховим. Це місто у Запорізькій області. Російські воєнкори стверджують, що атака розпочалася учора, пізно ввечері. Процитуємо. Враг пошел в атаку на Запорожском фронте. Вечером, после артподготовки, бронегруппа ВСУ пошла в наступление под городом Орехов в Пологовском районе Запорожской области. Врага встретил 291 полк, спецназ и разведка. На подмогу подошли танки, активно работает артиллерия. Точным огнем уничтожено пока неизвестное количество вражеской военной техники. Конец цитаты. В поведомлении вичевается певна напруга. Йдеться також і про те, що українські бійці тепер оснащені новим нічним озброєнням. Саме завдяки йому, на думку російських воєнкорів, зсу атакують і вдень, і вночі. Судячи з ранкових повідомлень росіян, бій досі триває. Пропагандисти стверджують, що українські сили починають відходити назад. Утім, Україна не підтверджує і не коментує цих подій, як було і наприкінці березня. Давайте нагадаємо, що тоді про спробу прориву зсу на Запоріжжі заявило Міноборони Російської Федерації. Повідомлялося, що атака здійснювалася силами до роти з Новоданилівського району під прикриттям димової завіси. Українська сторона тоді також не підтвердила цю інформацію. Тож ворогу не варто вірити. І зараз, друзі. Втім, інформація варта уваги, Адже саме запорізький напрямок. Усі західні експерти називають найперспективнішим у контрнаступі України. Такої думки притримується і ворог. Ми вже не один тиждень спостерігаємо за тим, як окупанти активно готуються до боротьби за Мелітополь. Вони збудували там щонайменше три лінії оборони та не припиняють окопуватись. На думку багатьох експертів, саме Мелітополь є ключем до звільнення усіх. Наших територій від окупантів в контексті півдня України місто окуповане з лютого 2022 року і є частиною сухопутного коридору Росії до Криму. У зв'язку з цим удари ЗСУ зараз спрямовані насамперед на логістичні шляхи ворога. Нагадаємо, що голова української розвідки Кирило Буданов запевнив, що український план щодо звільнення українських територій поступово реалізується. Він знову підтвердив свою гіпотезу відносно того, що збройні сили вже до кінця цієї весни. Зайдуть у Крим, тому у поєднанні із прогнозами Буданова інформація про початок прориву українських сил виглядає досить правдоподібною. Ну що ж, поки ми чекаємо підтвердження або навпаки, спростування початку контрнаступу від офіційних українських джерел, ви, друзі, пишіть як на вашу думку, чи реалістичні прогнози Буданова щодо звільнення Криму і чому українська сторона мовчить про спроби наступу зсу на Запоріжжі. Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк. Побачимось.